Добрий день, це канал Я і мої кози. Чи я і мамині тваринки, ще сама не знаю де. Десь буде. То на я і мої кози задавали питання, напевно, що сюди закину. Ось. Так, сам перед скажу, хто хоче відповіді про кози, заходьте на мій канал. Другий, я і мамині тваринки, хто з нових підписників заходить. Ой, то не в те відро. О. Там дуже багато інформації про козів. І дивіться, глядіть, знаходьте, там дуже багато всього є. От. Щоби знали, що в мене ще другий канал, я і мамині тваринки. У мене два канали, бо не раз питають, а що ти, і тут є, що в тебе два канали? Так, в мене є два ютуб-канали, я і мої кози, я і мамині тваринки. Так що, на я і мамині тваринки більше відео у мене йде про кози, про город, про птицю, про все. Про хазяйство, коротше. О. А на я і мої кози тут більше готовка. Ну, зараз трохи я зайнята, не маю часу стільки готовити. Все тільки елементарне. Ось. Таке, що вже ви бачили, знаєте, що я готовлю. То я не знімаю. А тепер відповім на запитання. Купили козу недавно. Ось. Ате. Молоко дуже смачне, все. Але як молоко постоїть в холодильнику, то на дні є осад. Такий, якийсь сіроватий. От. Може бути від того, що... Від чого воно може бути? Це може бути від того, що... Галина, вроді, запитання задавала. От. Може бути від того, що... Кози повишена соматика. Тобто, її купили, вона стрес має, зменшила молоко. Ось і відмирають молочні ті, ну, судини такі відмирають, що там зменшується молоко в кози. І вім'я чиститься називається. Соматика. Тобто ті клітини, які відмирають, вони виходять з молоком і дають осад. Може бути від цього. Ось. Може бути, що це скритий мастит. Може бути навіть і хронічний мастит. Тут дуже трудно сказати так, по такому. Може бути навіть, бо вони там пишуть, що козу миємо, все, коза чиста. Ось, а молоко має сірий осад. Ну, я вже там на стрімі була, відповідала, але не знаю, чи та людина той стрім передивлялася чи ні, то я відповідаю ще раз. Ось. І може бути навіть скритий мастит. Може бути просто, якщо її два рази доїть, ось, неправильно розподілений час доїння, вона ще молока дає порівняно багато, і таке є. Ось. То може бути від того, появляється, лопають судини кровоносні, його не стільки ще багацько крові, що вже видно розове, а воно ще таке сірувате робиться постої з молоком. Ось. І це може бути просто-напросто, що треба козу правильно час доїння виставити. Ось. І дивитися за тим, чи воно зміниться щось чи ні. Ну, сам перед я би радила купити тест, якщо у вас є така можливість. Купити тест і зробити тест на мастіт. Кажуть, дівчата, він недорогий, бо вони купували. Я ніколи нікого не питала, скільки він стоїть, той тест. Ось, але багато дівчат користуються, щоб провірити, знати точно, чи то дійсно там от той мастіт, чи не мастіт, то вони от провірають. Таким чином. Бо якщо скритий мастіт, то ви так не знаєте, чи це мастіт, чи це не мастіт. От. І дуже його тяжко виявити. А якщо тестом, то він показує. Ось. Так, щось таке то. Сам перед провірте, чи нема мастіту. А тоді
вже будете дивитися, які причини можуть бути. Чи це час доїння неправильно розставлений, чи це просто соматика. Якщо соматика, то воно само по собі пройде. Там лічити нічого не треба. Ось вім'я почиститься, зменшиться надої і все буде окотиться, тоді буде все назад хорошо. Ось так, щось такі-то справи. От. Ще може бути, що ви вім'я то миєте, а нікого не хочу обідати, але є так, що доїть і це, як сказати, щоб руки мокрі були, не сухі, а мокрі. Я, наприклад, кози видоїти не можу, якщо в мене рука мокра. В мене має бути рука суха. З мокрою рукою я доїти не можу кози. А я знаю, що є люди і кремами мастять, і жиром мастять, дійки, і тим, і вазеліном. Ну, хто чим. Щоб дійки були мокрі, бо сухих доїти не можуть. А я, наоборот, я дою кулаком, в мене мають бути сухенькі дійки, щоб я козу видоїла. І так в мене малі доїть, і всі так доїть в мене. От, мають бути сухі дійки. Ага, тут нема сямушків. І якщо руки мокрі, якщо там попадає, каплі попадають з рук у молоко, може бути і від того. Бути сірий осад. Може бути осад від того, що з кози сипеться сміття. Невичесана коза, доїти, якщо, а вона ще, якщо тупцяється, з неї сипеться, і може ще від того бути. Так що причин може бути багато, а вам треба їх вичислити, щоб знати, яка причина. От. І тоді все у вас вийде. Ось. Сильного страху в цьому нема. Просто треба вичислити, яка причина. О, та є тут такі-то справи. А я навибираю сямушок, щоб було козам що терти. О. Та й такі-то справи. У нас дощі, а треба погоди. А погоди то нема. Ну нічого. Все нормально. Я думаю, що я відповіла на це запитання. Ось, сам перед. Провірити намастіт, тоді час доїння, чи правильно розподілений, бо є так, що на ніч оставляю там 14-15 годин не доїть козу, навіть при двохразовому. Але якщо коза дає багато молока, то їй ще треба 3 рази доїти. Або на ніч оставляти менший час, як на день. Ось, і тоді буде все в порядку. І соматика. То якщо соматика, якщо з часом все добре, все, то значить це соматика, вона пройде сама. Так, щось таке. Але якщо зробити тест є мастіт, то треба лікувати мастіт. Я за що писала людині, що заходьте на стрім, я вам відповім, бо там можна запитати людину, розумієте, як вони доять, який час доїння. Людина може написати, і тоді я можу дати повну відповідь. А так, я можу тільки вгадувати. І якщо вгадала, вгадала, бо так по коментарові дуже, дуже трудно дати відповідь по такому. От коли на стрімах люди задають запитання, тоді багато легше відповісти, бо ти можеш запитати, чи так ви, чи не так ви робите. І тоді багато легше. Можна більш отримати кращу відповідь. О, так, щось таке. Всім до зустрічі. Миру, спокою, затишку і все найкраще. Так, я в стодолі вибираю гарбузи. І знімаю відео у стодолі.
около свого великого тюка, що був колись великим. Вже трохи забрала на пістілку. Всім удачі, миру, спокою і затишку. Всім па-па.